Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 листопада 2023 року Верховна Рада України підтримала у другому читанні законопроєкт номер 137, яким пропонується переспрямувати ПДФО забезпечення військових з місцевих до державного бюджету. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Документ підтримали 253 народних депутата. За словами Підласи, серед ключових норм законопроєкту наступні. Перше, доходи дорожнього фонду в 2024 році спрямовуються в загальний фонд держбюджету і спрямовуються на потреби оборони. Тут ще достатньо непогана норма. Далі. Військове ПДФО з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня року, в якому буде завершено воєнний стан, зараховується до державного бюджету. І ось в цьому ключі виникає запитання. Цей законопроєкт був прийнятий 8 листопада 2023 року. Далі його має підписати голова Верховної Ради, далі він має піти до президента, надійти точніше, для того, щоб він поставив свій підпис. Тобто має ще пройти певний період часу, коли цей законопроєкт стане законом. Питання наступне. Чому військове ПДФО забирається з 1 жовтня 2023 року з місцевих громад, враховуючи, що самий законопроєкт був прийнятий 8 листопада, і ще ми не знаємо, коли президент поставить підпис. Мені не зрозуміло тоді, яким чином будуть вилучатися знову ж таки кошти, чи ці кошти є в громадах станом на 8 листопада 2023 року, тому що громади, вони можуть їх використовувати протягом цього періоду часу. Вони ж не знають, коли Верховна Рада прийме відповідну законодавчу ініціативу. Мені це, до прикладу, не зрозуміло, і я поки що не маю уявлення, як вони будуть вирішувати це питання в контексті перерозподілу відповідних коштів з 1 жовтня, при тому, що закон був прийнятий 8 листопада. Це, вибачте, якийсь незрозумілий нонсенс, як на мене. З 1 жовтня по 31 грудня 2023 року військове ПДФО спрямовується до державного бюджету в пропорції 50 на 50. Тобто Держспецзв'язку на дрони – це 13 мільярдів гривень, і Міноборони на закупівлю артилерійських систем – це 13 мільярдів гривень. При цьому додала Підласа, з 1 січня і до 31 грудня року, в якому припинено чи скасовано воєнний стан, військове ПДФО розподіляється в таких пропорціях. 45% Держспецзв'язку на дрони, прогноз 43 плюс мільярда гривень. 45% Мінстратегпром для розгортання виробництва боєприпасів та зброї. 43 плюс мільярда гривень. Також прогноз. І 10% розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплаченого ПДФО близько 10 мільярдів. Тут це теж можна відзначити, що хоча б з січня 2024 року 10% будуть направлятися на військові знову ж такі частини. Звичайне ПДФО залишається в громадах в обсязі 64%. При цьому не менше 4% податку мають бути спрямовані на проведення розрахунків при виробництві теплової енергії, а також на підтримку підприємств з виробництва постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водовідведення. Це теж говорить Роксолана Підласа. Також, за її словами, згідно із законопроєктом, у 2024 році реверс не вилучається з усіх громад. Ще не вистачало, щоб ви це вилучили. Також у 2024 році всі громади дотягуються до рівня доходів 2021 року дотаціями, а села та селища отримують можливість здійснювати внутрішні та зовнішні запозичення за погодженням з Мінфіном. А чому за погодження з Мінфіном?
А чому вони це можуть не робити самостійно? На мою думку, це суперечить логіці реформи децентралізації влади. Чому вони мають це погоджувати з Міністерством фінансів? Тому що тут далі зазначається, що зараз тільки міські громади можуть здійснювати ось ці внутрішні та зовнішні запозичення. Відповідно, такий законопроєкт був прийнятий, було достатньо багато дискусій, так, з приводу того, чи потрібно знову ж таки перерозподіляти військове ПДФО з місцевих громад, так, до державних. І тут, що мені знову ж таки хочеться зазначити. Перше, що мені в цій ініціативі не сподобалось, це перерозподіл відповідних коштів заднім числом. З однієї сторони, достатньо правильна ініціатива, що кошти розподіляються так на дрони, на виробництво артилерійських боєприпасів. Але потрібно згадати, які раніше версії висувались діючою владою в контексті того, чому потрібно забрати гроші з місцевих громад до загального бюджету в контексті військового ПДФО. Спочатку говорилось про те, що місцева влада, вона недостатньо, знову ж таки, раціонально використовує ці, знову ж таки, кошти, перекладаючи бруківку, витрачаючи там на овочерізки і різні дійсно абсолютно непотрібні речі. І тут, знову ж таки, є доля правди, що деякі місцеві громади, вони, вибачте, зловживали цим правом і цим ПДФО. Але тут, знову ж таки, потрібно звернутися і до центральної влади, що вони також не особливо раціонально в деякій мірі використовують ті чи інші кошти. Це і єдиний телемарафон, це і оці серіали, які абсолютно зараз не потрібні. І цей список можна перелічувати. Тобто спочатку ось така логіка закладала щодо цього законопроєкту. Потім дійсно відбулося пояснення з приводу того, що ось ці кошти так потрібно розподілити на дрони, потрібно розподілити на боєприпаси. І ось якщо візьмемо з 1 січня 2024 року, 10% буде направлення ще 10% від військових ПДФО на військові частини. Тобто було ось уже знову ж таки пояснення. Якби діюча влада одразу правильно прокомунікувала з місцевими громадами в контексті цього законопроєкту і сказала: «Шановні місцеві громади, ось така ситуація, війна відбувається. Потрібно максимальні кошти на виробництво дронів, на виробництво артилерійських снарядів. Давайте ми знайдемо якесь компромісне рішення, так, щодо прийняття там законопроєкту, і частину, до прикладу, коштів ми перенаправимо на дрони і частину там на артилерійські снаряди, а частина коштів залишиться з тих військових ПДФО у вас в громадах». І якби діюча влада провела достатньо таку конструктивну розмову, так, з місцевими громадами, якби був би напрацьований спільний законопроект з місцевими громадами, то відповідно ми б не бачили такого великого спротиву цій законодавчій ініціативі з боку опозиційних сил у Верховній Раді України. А спочатку говорилось, що давайте ми заберемо гроші, бо вони нераціонально використовувалися, так, а вже потім вони розпочали якісь більш-менш конструктивні пояснення. Це я говорю про те, чому був знову ж таки спротив. Які є ще знову ж таки загрози, на моє глибоке переконання, в контексті прийняття цього законопроекту, чому я говорив, що, до прикладу, можна було розподілити по 35% на
виробництво дронів і на виробництво боєприпасів, так, а ось 30% можна було залишити в громадах, так, для того, щоб 20% розподілялись на військові частини, а 10% щоб залишились в громадах для того, щоб вони мали можливість там відбудовувати критичну інфраструктуру, якщо там будуть якісь пошкодження внаслідок російських обстрілів, так, якщо там будуть якісь обстріли соціальної, цивільної інфраструктури, лікарні, школи, щоб громади мали кошти для того, щоб відбудовувати ці всі інфраструктурні об'єкти. Тому що я говорив, що якщо у великих громадах, такі як Київ, Дніпро, Львів, там ось це забрання військового ПДФО, це ще буде відчуватися не так сильно, так, оскільки є інші, знову ж таки, податки, які надходять до місцевих бюджетів. То якщо ми поговоримо про малі міста, містечка і громади, села, де забирається це ПДФО, то повірте, вони значно будуть це відчувати. І тут потрібно, знову ж таки, буде спостерігати, чи зможе центральна влада компенсувати ось цим малим громадам, в першу чергу, відсутність військового ПДФО. Тому що якщо в них цих коштів не буде, по-перше, вони не будуть мати чим якраз компенсувати витрати внаслідок там порушення цивільної інфраструктури, я маю на увазі обстрілів з боку Росії, цивільної інфраструктури, її відбудови. Тобто ось це буде основне. А по-друге, щоб мати певне забезпечення в контексті там самої громади щодо критичної інфраструктури. Тобто ось тут є значне запитання, і чому я говорив про те, що цей законопроект потрібно було допрацювати і 30% все ж таки залишити в громадах, щоб 20% направлялося на військові частини, а 10% направлялось на цивільну інфраструктуру, на критичну інфраструктуру і на її відбудову. Ось це потрібно було, на моє переконання, знову ж таки зробити. Тому, якби це було зроблено діючою владою, це все проговорено, то я думаю, що такого спротиву відповідній ініціативі, яка з однієї сторони достатньо є конструктивною, враховуючи реалії, так, такого спротиву точно не було б. Тому що зараз, знову ж таки, люди говорять, і експерти, з приводу того, як, до прикладу, ці кошти будуть використовуватися в контексті виробництва дронів, в контексті виробництва боєприпасів. Тобто потрібен контроль за використанням відповідних коштів, щоб там не було якихось корупційних, знову ж таки, скандалів, і щоб ці кошти не розкрадались. Тобто ще мала бути якась контрольна функція в цьому законопроєкті щодо використання відповідних коштів. Тобто мала бути якась створена, на моє переконання, робоча група, щоб вона могла контролювати, як ці кошти використовуються. Тому що, знову ж таки, я говорю, якщо для великих громад ці кошти вони не будуть відчувати відсутність коштів військових ПДФО, так, знизяться доходи, але є інші, знову ж таки, податки, які великі громади можуть отримувати в достатній, знову ж таки, кількості. То щодо малих громад, тут можуть бути значні, знову ж таки, запитання. Ось така інформація з приводу законопроєкту 137, як я обіцяв, що ми його обов'язково проговоримо і я дам, знову ж таки, більш детальнішу аналітику. І, знову ж таки, хочу нагадати владі, що будь-які ініціативи, які от пов'язані там з перерозподілом коштів, коли це стосується місцевих бюджетів, ці ініціативи потрібно достатньо проговорювати не з Кабміном, не з Офісом Президента, а це потрібно проговорювати з місцевими органами самоврядування, тому що ви в них вилучаєте відповідні кошти. І знову ж таки, якби ви б
скликали якесь засідання мерів і проговорили це питання, я впевнений на 90%, що громади б не заперечували щодо перерозподілу, справедливого перерозподілу відповідних коштів. А так вийшло, вибачте, як завжди, недостатня комунікація, тому і величезний спротив. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!